Друзі, привіт! Доведеться нам з вами знову повернутися до теми про споживання. У відео про продукти, які знищують нашу планету, всі дуже сполошилися в коментах з приводу кілограма телятини, який споживає 16 тисяч літрів води за свій повний цикл виробництва. Сьогодні я вам пропоную поговорити про те, скільки люди всього споживають за своє життя. Ці дані будуть, ясна річ, шокуючими, але разом з тим цікавими, тому вмощуйтеся зручніше і поїхали. Хоча стоп, на носі Пасха, кожен з нас зараз буде заказувати м'яско, буде якось святкувати, правда? Я впевнений у тому, що більшість із нас, такі вже в нас традиції, будуть накривати пишні столи, їсти буженінку, нічого не маю проти цього, сам такий. Але, друзі, я прошу вас задонатити посильну для вас суму на приціл для бійців, яким я допомагаю постійно на Донеччині. Підіть, будь ласка, зараз під це відео, якщо там ще є активне посилання на банк, Монобанка, то закиньте туди ту суму, яку ви можете собі дозволити. Нам треба зібрати 137, по-моєму, тисяч, аж в цьому місяці 12 тисяч іде від мене, а точніше сказати, від ваших переглядів, через те, що все, що я заробляю на Ютубі, і спонсорство, і монетизація, все віддається на Збройні Сили України до моменту перемоги. А тепер вже точно поїхали. Так, про споживання. Ну що ж, розпочнемо з їжі. Ясна річ, що в залежності від країни споживання їжі може відрізнятися. Грубо кажучи, в США люди можуть закуповуватися гігантськими якимись такими паками продовольства і половину всього того викидати у смітник, а у деяких країнах Африки люди їдять трохи більше, ніж поміщається буквально в їхню долоньку. До речі, як ви думаєте, який найпопулярніший продукт харчування в Сполучених Штатах Америки? Рахую до трьох. 1, 2, 3. Правильно. М'ясо курки. За даними статіста, майже 90% домогосподарств Америки постійно купують цей продукт. Наступний за популярністю продукт у США – це яловичина. Її споживає десь близько 70% населення. Далі йдуть вже яйця, риба, молоко і так далі, тому подібне. Тут хочеться зробити відсилку до відео про продукти, які знищують планету. До всесвітнього веганства нам дуже-дуже далеко, друзі. Але якщо порівнювати з Україною, то я знайшов лише опитування від GFK Ukraine за 2020 рік. І там найпопулярніший продукт в нашій країні – це... вгадайте. 1, 2, 3. Правильно. Молоко. На наступному місці що? Думаєте, курочка? Ні. Хліб. А от вже на третьому місці м'ясо. Але, на жаль, от наша статистика, вона не деталізує, яке саме м'ясо. На четвертому місці у нас овочі. І це буквально означає, що українці їдять овочей більше, ніж американці. Ну що ж, це дуже і дуже мене радує. Я, до речі, хотів дослідити якось, чи може охарактеризувати країну, її найпопулярніший продукт за якимись поведінковими факторами, чи, можливо, якісь макроекономічні показники він би охарактеризував. Але наукових робіт на цю тему я не знайшов і пішов до ChatGPT, на що мені ChatGPT відповів, що той факт, що в Україні найпопулярним продуктом є молочні вироби, свідчить про те, що українці дуже люблять борщ зі сметаною. Що ж, ChatGPT, дуже тобі дякую, але ясніше не стало. Так, давайте подивимося ще одну країну та популярність в ній їжі. Це Китай. Тут ви точно вгадаєте, який найпопулярніший продукт в Китаї? 1, 2, 3. Ні, неправильно, який рис? Що за стереотипи? Рис в них аж на п'ятому місці. На першому місці в Китаї м'ясо. Обсяг ринку в них м'яса взагалі становить 300 мільярдів доларів. Уявіть, будь ласка, як вони багато їдять. Далі у них йдуть овочі, 200 мільярдів, фрукти, 148 мільярдів, молоко та молочні вироби, 100 мільярдів і рис. 100 мільярдів. Тобто китайці їдять риса приблизно так само, як і п'ють молока. В 3 рази менше, ніж м'яса вони їдять рису. Цікаво, так? Джерело також статіста. Мені от цікаво, ми з вами буквально бачимо, що люди по всьому світу в основному їдять м'ясо.
І можна сказати, що взагалі м'ясо це основний продукт харчування людей. І знаєте, дуже часто там веганських ком'юніті всі сперечаються про те, чи людина це хижак, чи там дивляться на ці різці, так, у роті вони якісь ніби не такі, як у хижака. А мені здається, що от буквально ця статистика закриває це питання. По суті, м'ясо це найпопулярніший продукт харчування у світі. Тепер перейдемо до цікавішого. Якщо найпопулярніший продукт це поняття багатофакторне, воно може залежати від культурних особливостей або банально від географії, то кількість споживання їжі вона напряму залежить від розвиненості країни. Взагалі існує, знаєте, такий загальний тренд, що чим більше країна розвинена, тим більше кілограмів їжі в ній їдять люди. Це буквально поширюється на всю планету, але є декілька винятків. Найяскравіший виняток це Японія та Корея. Країни надзвичайно розвинені, багаті і успішні. Ми їх не раз з вами розбирали під різними призмами, в основному культурними, так? Дуже в них вдала пропаганда своєї культури є на всю планету. Але їдять вони не дуже багато. Це все пояснюється просто харчовими звичками. Ну або простіше сказати, культурою. Культурою харчування. В Японії прийнято їсти до почуття легкої насолоди. Ну, а не наїдатися, так як ми на Пасху от зараз будемо наїдатися, що потім уже сантехніки мають клопіт після наших свят. В Кореї, наприклад, традиційно подаються малі порції їжі. І я пригадую, в студентські роки зависав у корейському одному кафе. Там завжди переносили такі от 10 маленьких тарілочок з їжею до основної страви, і основна страва сама невелика. І в процесі оцього колупання по 10 тарілочках ти якось ніби нічого і не з'їв, там такі маленькі шматочки якоїсь капусти маринованої, але в принципі якось і наїдаєшся. Через те, що це в тебе займає більше часу, їжа поступово падає туди, куди їй треба падати, і це почуття ситості, воно приходить. А до речі, ще є одні винятки з приводу розвитку країни і кількості споживання їжі. Це країни Латинської Америки. Там дуже дешева їжа по відношенню до всіх інших країн, і тому люди, хоч і живуть там не супер багато, але їдять багато через те, що ну просто можуть собі дозволити. Тепер йдемо до цифр. Здавалось би, яка там різниця? В якійсь країні їдять на 100 грамів більше, а десь там менше. Але якщо ми порівняємо там умовного японця та американця, то ситуація буде просто-напросто шокуюче. В Японії люди в середньому на рік споживають 270 кілограм їжі. Ну, це відверто дуже і дуже мало. Я чисто оцінюю по собі, я розумію, що я, мабуть, в 2 рази більше споживаю. А от в США люди в середньому споживають 1100 кілограмів їжі на рік. Уявіть собі, але тут не факт, що вони, звичайно, її всю в себе пхають. Дещо вони викидають, і тому є дуже велика підтверджена доля. В Японії середня тривалість життя 84 роки, в США середня тривалість життя 78 років. І якщо ми це все з вами перемножимо, то виходить, що японець за своє життя з'їдає 22 тонни їжі, а американець всього лише 80, ой, не всього лише, а аж 85 тонн їжі. Так, ті глядачі, до речі, яким треба дуже багато деталей, які будуть в коментах потім писати, що я вигадую там цю всю інформацію і так далі. Дивіться, був такий період в моєму блозі, коли я от такі от полотна джерел викладав, там по 20, по 30 джерел і так далі. Зараз в мене на це ну не дуже багато часу. Ну, просто це все сформувати в список літератури, це вже займає десь годину часу. У мене, ну, просто немає такої розкоші. Я вам дам посилання під цим відео на базові таблиці на сайті Статіста, з яких я брав цю інформацію. А далі там є такий розділ Статіста Featured. І якщо вам хочеться далі копатися, далі розвивати цю тему, то ідіть і самі шукайте. Дам там буквально 2-3, чи можливо треба буде 5 посилань. Все дам, ви ідіть і дивіться і розбиратися. Ще я з горем пополам знайшов статистику по споживанню їжі в Україні. Там такий от складний калькулятор, це міжнародний сайт, який показує абсолютно всі країни. Не думаю, що він суперточний, але приблизно я вирахував, що харчування в Україні однієї людини на рік це приблизно 394 кілограми їжі.
Ну, мені схоже на правду, якщо дивитися по мені. Якщо ми помножимо це на тривалість життя в Україні, 73 роки, ну, звичайно, деякі статистичні сайти кажуть, що в нас менше, що в нас там 65. Але я хочу бути позитивним в цьому випуску, тому будемо рахувати 73. То можемо ми стверджувати, що українець за своє життя з'їдає 27 тонн їжі приблизно. Ми їмо в 2 рази більше японців, і в 2,5 рази менше американців, але ми живемо суттєво менше, ніж японці, тому і майже на рівні з ними їмо за все життя. Але я би все-таки обрав довше пожити, ніж багато їсти. Ставте лайк, якщо ви також обрали би так. Так, ну і якщо вам цікаво, хто найбільше їсть в світі взагалі, то, ну, мабуть, я вже заспойлерив, це США. На другому місці серед любителів поїсти у світі австралійці, на третьому місці чомусь Австрія. Не знаю чому, ну, мабуть, вони люблять дуже багато навернути тієї ковбаси, а ковбаса важка. А хто їсть найменше? Тут також не буде ніяких там гучних сюрпризів. Найменше люди їдять в Сомалі, через те, що Сомалі – це найбідніша країна в світі. В середньому сомалієць за рік споживає 130 кілограм їжі всього лише. Грубо кажучи, це 350 грамів їжі на день. І це звучить, ну, просто неймовірно печально. Так, ну і в коментах про телятину було дуже багато запитів, щоб я порахував, скільки на кілограм людського м'яса витрачається води за її життя. Я заліз в цю кляту статісту з калькулятором і почав рахувати, скільки води витрачається на кілограм людського м'яса. Якщо ми будемо рахувати, що людина щодня споживає з їжею та питтям 4 літри води на день, на гігієнічні процедури людина витрачає близько 50 літрів води на день, так, десь так, це з урахуванням вашого унітазу, душу, умивання, бриття, там, миття посуду і так далі. 50 літрів води кожна людина використовує на свою власну гігієну в середньому по планеті. А також нам треба врахувати той факт, що людина в середньому живе 73 роки в середньому по планеті, то ми можемо говорити про те, що людина за своє життя витрачає десь приблизно 1,5 мільйона літрів води на себе. Ну і тепер переведемо це в кілограми м'яса, правильно? Середня маса людини на планеті 65 кілограм. Це якщо взяти всі раси і всі статі, дві статі, на жаль, сьогодні беремо тільки дві статі, в цих 65 кілограмах десь приблизно 10 кілограмів кісток. Ну, найточніші дані, які я знайшов, це там 8 з копійками, але нехай буде 10, так? Тобто виходить 55 кілограмів м'яса без кісток, ще там різного добра, окрім кісток, нехай буде 5 кілограмів, і маємо 50 кілограмів м'яса чистого у середньому в кожній людині на цій планеті. Дуже зручно рахувати. Отже, ми ділимо 1,5 мільйона літрів води на 50 кілограмів маси людини, і маємо, що людина на кілограм свого м'яса витрачає 30 тисяч літрів води. Якось так. Завжди радий вам допомогти в ваших інтересах. Ну, в 2 рази більше, ніж корова. Окей, з їжею ми завершили. Давайте підемо по одягу. Найбільше в нас статистики по одягу по американцях, тому ми з них і почнемо. В середньому американець, незалежно від статі, на рік собі купує 60 одиниць одягу. Це якщо не розбивати на статі. Якщо розбити, то жінки купують 68 предметів, чоловіки десь 52 предмети на рік. До речі, найбільший виробник одягу в світі, ні для кого не секрет, так, це Китай. І Китай щороку виготовляє десь 25-30 мільярдів предметів одягу і забезпечує в усьому світі приблизно 30% всього ринку одягу, але разом з тим середньостатистичний китаєць купує одягу всього лише 7 одиниць на рік. І тут ми з вами зробимо очевидний висновок, що кількість купленого одягу в Україні залежить в першу чергу від рівню доходів в цій країні. Звичайно, культурні моменти на це також впливають, через те, що в Тібеті люди неймовірно рідко купують одяг, в них є національне вбрання, в якому вони ходять там пару років, потім просто його замінюють і все. Але я вам як маркетолог скажу, що кожен раз, коли я там взаємодіяв або вів клієнтів, які займаються одягом,
то можна спостерігати тенденцію, що люди купують одяг переважно в період між 5 та 15 числом місяця. Це означає, що люди купують одяг переважно із зарплати. Тобто приходить зарплата, люди йдуть купувати одяг в магазин. А це означає, що при підвищенні зарплати в моменті виростуть і продажі одягу. Це я на своєму власному досвіді бачив десятки разів за своє життя. Питання текстильної індустрії і взагалі шкоди для планети підіймалося мною багато разів. Я от адепт і євангеліст цього розумного споживання в плані одягу. Це надзвичайно шкідлива індустрія. В середньому в США щороку люди викидають десь 10-20 мільйонів тон одягу на смітник. І це офіційна статистика ЕПА, бюро ЕПА із США, які підраховують всі економічні ефекти від усього на світі. Там у них бюджет просто крейзі, тому статистики на цій агенції ЕПА, це державна американська агенція, просто тьма. І от офіційно 10-20 мільйонів одягу. Там, наприклад, в 21-му було 18 мільйонів одягу, тон, 18 мільйон тон 18 мільйонів тонн одягу американці викинули на смітник. Уявіть собі, за рік. На жаль, одяг може бути надзвичайно токсичним сміттям, тому закликаю вас не соромитися одягатися в секонд-хендах. Це не соромно, це дуже розумно. Ви там можете знайти набагато кращі речі, ніж купити в якомусь H&M. Ну, просто я взагалі не бачу сенсу купувати нові речі в H&M, ну, знаючи їхні стандарти виробництва, знаючи їхню якість і так далі. Ну, це для мене просто нонсенс. Також, якщо ви, наприклад, зносили там свої кросівки, чи вам не подобається ваша кофта, віддайте її на благодійність. Уже буквально біля кожного супермаркета стоять, ну, у нас в Києві, те, що я спостерігаю, стоять ці скриньки добра. Я туди відвожу свій одяг, якщо він мені вже не потрібен, якщо він там мені вже не подобається. Віддавайте його на благодійність, якщо можете. Якщо не можете, чи у вас там, ну, будь-яка інша якась ситуація, будь ласка, виставте його краще на дошку оголошень за символічну суму, там, чи віддам даром, чи за якісь копійки. Якщо якійсь людині буде просто-напросто приємно купити за приємну суму собі ваш одяг, а вам зайва копійка на обновку. Але, будь ласка, не викидайте одяг через те, що це дуже і дуже шкідливо. Так, коротше. Якщо вірити джерелу Global Fashion Agenda, то кожна людина на планеті використовує за своє життя приблизно 3500 кілограмів одягу за життя. 3,5 тонни одягу. Важко оцінити, добре це чи погано. По-моєму, сума цього всього ганчір'я, ну, адекватна, адекватна. Але ще раз хочу повторити. Текстильна промисловість в загальному загліку по викиду шкідливих речовин займає приблизно 10% від усіх небезпечних для здоров'я викидів. В наших з вами силах зменшити потребу у виробництві такої великої кількості одягу, яка зараз виробляється. Прошу від себе, менше купуйте нового дешевого одягу у брендів fast fashion, таких як H&M, там Zara і так далі. Краще купуйте дорогий одяг і надовго. Ну, а якщо подобається вам fast fashion, то йдіть в секонд-хенди. Так, ну і останній пункт по споживанню, який я хотів би розглянути. Думав спочатку, як оцінити, скільки ми сидимо там у різних тіктоках, інтернетах цих ваших, але то надзвичайно багатофакторний був би облік, на що воно нам треба, правда? Ну, тобто натягувати сову на глобус, ми не для цього тут зібралися. Переведемо це все в старі якісь добрі кіловати, з якими ми гарно познайомилися в цьому році. Чесне слово, до 2023 року я не знав, як взагалі працює електрика. В школі я цю тему дуже і дуже гарно ігнорував максимально. А за цей рік я розібрався уже в цих інверторах, напругах, генераторах і так далі, тому подібне. Отже, скільки ми споживаємо електроенергії всі з вами? За даними WWF, всі знають цей логотип, всі знають цю організацію. Це Всесвітня організація охорони природи. Якщо поділити всіх людей на планеті на кількість виробленої електроенергії, то кожна людина споживає щорічно приблизно 3000 кВт електроенергії на рік. Тобто за життя 75 років приблизно 225 тисяч кіловат. От зараз ви мене, будь ласка, не критикуйте через те, що я вже зробив дисклеймер, що я в електроенергії слабо розбираюся, але я порахував так, як я міг, і вийшов ось такий факт.
якщо взяти все вуличне освітлення Нью-Йорка і повністю перевести його на енергозберігаючі лампи, то за цю кількість кіловат, яку людина використовує за своє життя, можна освітити весь Нью-Йорк приблизно на 2 години. Ну, якось так. Але мене цікавить от що. Я, як маркетолог, я розумію, що технологія 4G, вона дуже спростила споживання контенту для людей. І мене цікавить саме різниця у споживанні електроенергії після впровадження цієї технології і до впровадження цієї технології. Давайте спробуємо порахувати, в принципі, як от ця наша можливість переглядати відеоконтент буквально миттєво і без будь-яких лагів та очікувань на споживання електроенергії. Технологія 4G, вона була запущена у 2009 році, і пік її використання приходиться десь на 2017 рік. За даними Міжнародної енергетичної агенції, яка читається як МЕА, всесвітнє споживання електроенергії зросло з 18 170 тераватт у 2009-му до 23 127 тераватт у 2017 році, що становить збільшення на 27%. Тобто ми можемо сказати, що от в цей момент, коли почали впроваджувати технологію 4G, споживання електроенергії на планеті зросло на 27%. Можливо, так, критики, звичайно ж, скажуть, і я би так само сказав, що це не тільки інтернет в ці роки повпливав на таке велике зростання, через те, що багато країн електрифікуються, виробляють більше електроенергії, електрифікують ті міста там чи села, в яких не було електроенергії, з'являються електромобілі і так далі. Однозначно з вами згоден, все нормально. Але це ж сам просто цікавий факт. Ця ж сама агенція стверджує, як інтернет в принципі може впливати на споживання електроенергії, що під час пандемії, от прям прямим текстом не написано, через використання інтернет-сервісів витрати електроенергії в світі зросли на 5%. Уявіть собі. Тобто той факт, що ми з вами сидимо просто там в Тіктоці і щось там клікаємо, клацаємо, чи сміємося, чи дивимося мій ютубчик, наприклад, от він уже означає, що світ споживає на 5% електроенергії, як мінімум в піку більше. І на 5% більше шкоди планеті. Задовбав я вже з цією шкодою планети, да? Давай про аферістів знімай краще. Згоден. Вже щось дуже задушнив я з цією шкодою. Ну, але будьте відповідальними. І це для мене якось дивно, адже по суті дуже багато от підприємств під час пандемії, так, вони зупинилися по факту. Невже от ми з вами за допомогою гаджетів цю статистику по падінню споживання електроенергії від зупинки підприємств якось нівелювали і ще й зверху покрили 5% чисто тим, що сиділи вдома і дивилися телік і клацали в тіктоці. На жаль, дуже слабко розбираюся в темі електроенергії. Якщо в мене, серед глядачів є в цьому експерти, то, будь ласка, в коментах роздупліть мою наївну душу. І якщо ви можете і зрозуміти, дайте, будь ласка, на це все відповідь. Як так трапилося, що під час пандемії заводи зупинилися, багато фабрик виробництв стало, порти стали, а споживання електроенергії виросло, при тому, що люди сиділи вдома. Дуже дякую вам за увагу. Ми з вами провели час з користю, я сподіваюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І ще раз я хочу нагадати про донат на приціл з тепловізором. Будь ласка, якщо можете, зробіть це зараз. Всім дякую за увагу ще раз. Всім goodbye.